Учбовий процес у війну, яким він є зараз, та чи потрібно його змінювати, запитаємо у Наталії Власової, директорки наукового ліцею міжнародних відносин 1-3 ступеню університету митної справи та фінансів, переможниці національної премії Global Teacher Prize Ukraine у номінації «Вчитель-новатор». Отож, пані Наталії, ми раді, що ви у нашій студії. І справді у війну трошки сповільнився процес навчальний, багато дітей зараз розуміють, що потрібно вчитись, що треба мати освіту, але як її отримати якісно, то зараз питання не стоїть. Зараз діти в перервах між сиренами чи між тими сховищами, в яких вони знаходяться, хто де, хтось за кордоном, тобто діти намагаються вчитись. І ми всі розуміємо, що цей процес необхідний. Але як краще, на ваш погляд? Дякую за питання. Ну, насправді, питання якості, воно є завжди. Навіть і в період військових дій, в період війни, все одно вчителі, всі навчальні заклади, вони налаштовані на те, щоб давати не просто заради галочки, да, освіту, а давати її більш-менш якісною в тих умовах, які є наразі. Дійсно, 14 березня навчальні процеси відновилися. В основному це зроблено по тим регіонах, де це було можливо. Тобто мова про регіони активних бойових дій, ну, звісно, не йдуть, тому що діти, які знаходяться в бомбосховищах, ну, яка може йти мова, да, про домашні завдання, навчання, уроки, питання життя, воно набагато важливіше, і це, ну, не треба пояснювати. Але в тих регіонах, де це було можливо зробити, дійсно, навчальний процес відновили. Відновили його в режимі дистанційному, і, ну, один плюс, скажімо так, пандемія коронавірусу нам все ж таки дала, ми готові були до цього, тому що дистанційний формат, змішаний формат навчання, ну, до цього вже звикли і вчителі, і навчальні заклади, і, звісно, що це найкращий варіант в тих умовах, які є. Тобто про відновлення навчання в очному форматі мова йти наразі зараз не може, тому те, що можна було зробити, воно зроблено, як на мене, правильно. Тобто це дистанційні форми навчання, які обирає кожен заклад звичний для себе. Це можуть бути уроки в Zoom форматі, в Google Meet, це можуть бути уроки на будь-яких навчальних платформах. Ну і на крайній випадок, якщо вже дитина зовсім там без інтернету і без технічних засобів, є всеукраїнська школа онлайн, є величезна купа ресурсів, де можна, в принципі, вчитися. І зараховуються ті оцінки, які дитина отримує, навіть знаходячись за кордоном, в її школі, тобто під час уже, коли вона повернеться. Пані Наталі, а справді ми знаємо, що це може, ніхто не знає, до якого часу це, цей процес може тривати, але як наразі, що вирішено? Як діти будуть підсумкові оцінки отримувати? Чи можуть бути якісь, ну, поблажливі ставлення до дітей? Тому що ми розуміємо, ну, справді, діти зараз в тяжкому стані, і ніхто раніше не очікував, що може бути війна. Так, ну, по-перше, державну підсумкову атестацію її відмінили, скасували взагалі. Тобто жодні діти 9 класів, 11 класів, вони ДПА в цьому році не складають. І це великий, ну, і правильний, по-перше, крок, і великий плюс. І, відповідно, всі оцінки підсумкові, вони будуть виставлятися вчителями. Як це робиться зазвичай? Зазвичай у дитини є поточні оцінки, тобто ті, що вона отримає, да, протягом навчання на уроках, там, за домашні завдання. За ними виставляється тематична оцінка в межах вивчення конкретної теми, і з тематичних формується семестрова. Далі, за результатами 2 семестрів, вчитель виставляє підсумок, річну, да, скажімо так. Що стосовно сьогоднішньої ситуації? Ну, по-перше, у нас є рекомендації. У нас є рекомендації Державної служби якості освіти, яка рекомендує не просто спростити деякі речі, а ще й дуже лояльно ставитись до оцінювання. Це багатьох зараз хвилює, тому що дійсно діти деякі позбавлені можливості не тому, що вони не хочуть, а тому, що вони не можуть. Да? Тобто виїхали, наприклад, навіть за кордон. По-перше, сам процес виїзду, дорога, да? Коли і випадає стреси. Так, звичайно, ми ж розуміємо. Дитина випала з навчального процесу. Там може не бути інтернету. Ну, тобто будь-які ситуації життєві зараз можливі. І діти, і батьки, вони хвилюються. А от як же ж? Ну, як нас оцінять? Оцінок же ж немає. Ми ж на уроки не з'являємось. Так, хтось хворів, можливо. Хтось... Знаєте, теж той час пропустив, а тут війна. І все. І як тоді оцінювати? Абсолютно. Тобто,
може бути будь-яка ситуація. Сьогодні ми все це розуміємо, вчителі це розуміють. Тому рекомендації, які нам надали, там є можливість навіть за результатами першого семестру виставити річну оцінку. Тобто не є обов'язковим, щоб кожен урок дитина наразі там відвідувала. Це не означає, що є така можливість, а не будемо все одно там поставлять. Тому що в першу чергу і батьки, і діти, вони зацікавлені отримувати освіту, а не просто оцінку заради оцінки. Але, звісно, входити в становище тих дітей, які реально не в змозі приєднатися до цих зумів і до онлайн-уроків в якихось інших форматах, я вважаю, що ми зобов'язані як вчителі. І навіть не через рекомендації, а просто з точки зору людяності і розуміння того, що відбувається. Будемо сподіватися, звісно, що вчителі, є різні, так? Є вчителі, які казали завжди, сувора вчителька чи суворий вчитель, так? Але зараз треба трошки з розумінням поставитись до всіх, до нас. Ми всі переживаємо це. З приводу дітей, які за кордоном, такі будуть ваші рекомендації як вчительки-новаторки в першу чергу. Тому що я знаю, що ви багато чого можете осмислити і порекомендувати навіть поза тією програмою, яка вже розроблена на сьогодні. Стосовно тих дітей, що за кордоном. Знову ж таки, є певні можливості для будь-якої дитини, яка виїхала. І внутрішньопереміщених осіб це стосується, і тих, що виїхали за кордон. В принципі, дитина має декілька варіантів. Перший – це просто дистанційно продовжувати навчання. Нічого тут страшного немає. Власне, у нашому ліцеї ситуація абсолютно така сама, можу сказати, за свій заклад освіти. Більше половини учнів наразі зараз за кордоном, але всі навчаються. Тобто вони виходять на заняття, отримують оцінки, онлайн-режим, все нормально. Якщо такої можливості немає, або батьки чи діти хочуть якийсь інший варіант, тобто школа десь є поряд, вони мають право за заявою вчитися в школі за місцем свого перебування. Ця школа так само ставить оцінки, є поточні якісь надбання в цих дітей. І далі вона видає супровідний лист, з яким дитина повертається до своєї школи. І в цьому листі зазначено і термін навчання дитини, її оцінки, її досягнення, які вона уроки прослухала, теми. Тобто, насправді, варіантів багато. Що стосується особисто моїх парад, стосовно організації навчання, то я вважаю, що все залежить в першу чергу від вчителя. Ми повинні не примітизувати навчальний процес, а спрощувати в якому сенсі? Складне робити зрозумілим, цікавим. Тобто ті форми навчання, які наразі ми пропонуємо, це цікаві ігрові методики, це онлайн-сервіси, це якісь такі цікавинки, можливо, які вчитель придумує для того, щоб дітей зацікавити навіть в такій ситуації, в якій вони є, вивчати, дивитися, переглядати. У мене є такі вчителі, я їм пишаюся насправді, які використовують і відео з Тік-Току, щоб тільки дітям було цікаво. І, наприклад, на українській мові вони там складають речення не просто про соняшники чи ще про щось, щоб дітям було цікаво, використовують діалоги з відомих фільмів Марвел. Тобто вчитель робить максимально для того, щоб навіть в такій ситуації, в яку потрапили сьогодні наші учні, вони все одно хотіли доєднатися до того уроку, бо там цікаво, бо там весело десь. І це не означає, що ми не вивчимо основну програму, яку закладено в держстандарті. Ми її вивчимо, але ми її вивчимо так, щоб дитина хотіла, їй було цікаво. Тобто тут багато що залежить від закладу освіти і від особистості того вчителя, який виходить на Zoom. І батьки, звичайно, що батьки, вони завжди в процесі разом з учнями, разом з дітьми і з вчителями. Якщо це буде разом, то це буде ще краще. Тому що часто батьки, знаходячись вдома, чують, як проходить урок, як проходить навчання, і батьків також можна підтримати таким чином. Тому що батьки зараз теж в розпачі, відчаї, хто як, але справді триматись важко. То вчителі, мені здається, що справді та педагогічна робота і ті надбання і навички, які є у вчителів, вони теж дають можливість і дітей підтримувати, і робити так, щоб справді ми розуміли, що життя продовжується, незважаючи ні на що, ми вчимося, ми маємо отримати освіту, обов'язково. І тут немає жодних перепон. Тобто хоче дитина, вона має це отримати. Справді, може бути будь-що, і якщо навіть в сховищі, то можна теж засвоїти якісь предмети і навчитися чомусь навіть. Було б бажання. Взяти корисне з того, що є на сьогодні.
З приводу оцінювання, яке може бути, яке знадобиться для подальшого вступу. От що ви рекомендуєте випускникам? Чи потрібно їм додатковий матеріал, чи потрібно їм шукати якісь посібники і, можливо, словники, можливо, щось ще для того, щоб засвоїти ще краще і вступити вже згідно? Ну, стосовно оцінювання спочатку, звісно, що оцінювання бажано, щоб було більш-менш лояльним. Це, я думаю, зрозуміло, тому що у тих умовах, що є, бути занадто суворими, да, і вимагати від дітей більше, ніж можливості є на даний момент, ну, це неправильно. І є навіть рекомендації переглянути, наприклад, плани на педраді, прийняти рішення, зменшити там кількість самостійних, контрольних робіт, або взагалі їх навіть прибрати. І це теж правильне рішення. Тому що діти, які виходять на уроки в Zoom, діти, які виконують завдання на платформах різноманітних, вони і так отримують свої бали, і не потрібно додавати стресу, ти зараз там ще контрольними роботами, да, чи якимись заліками, там, зрізами знань і так далі. Стосовно саме вступників, тобто дітей, які закінчують 11 клас, ну, вони ж ще й задовго до початку війни почали готуватися до вступу. Це зрозумілі речі, тобто ніхто не починав це робити в кінці лютого. Діти, вони ще з 10 класів починають вже готуватися, додатково, можливо, там відвідують хтось репетиторів, хтось якісь додаткові заняття сам собі, да, матеріали шукає, підшукує і опрацьовує. Ну, ми так зробимо такий відступ для тих дітей, які, можливо, довго думали. Ну, є і справді така категорія дітей, які думали, а тут сталася така неприємність, страшна ситуація, і тепер треба якось вийти з положення. Ну, для них, я думаю, що як варіант можна пропрацьовувати тести ЗНО минулорічні, для того, щоб, ну, якби подивитися, по-перше, на свій рівень знань, да, що знають вони, який бал у них виходить. Ну, і по-друге, дійсно дивитися стосовно тих предметів, які зараз пропонуються для складання. Дитина, в принципі, вона має бути, да, критично мислити і розуміти, де вона сильніша, в чому вона слабкіша. Можливо, в тих місцях, які вважають, що є пробіли і є, ну, більш слабшими, дійсно варто, ну, щось повторювати, звертатися, можливо, до якихось приватних занять, уроків, повторювати теж ті матеріали, які вони випустили. Хоча я вам скажу, що вступна кампанія цього року, вона все одно простіша, ніж брати там минулорічні, да, зовнішнє незалежне оцінювання. І чому простіше, я поясню. Тому що в цьому році запровадили мультипредметний тест. Це три предмети – історія України, математика і українська мова. З цих трьох предметів два – це обов'язкові ЗНО і ДПА. Тобто українську мову і математику її готували абсолютно всі діти, без винятку. І всі, розуміючи з 9 класу, да, що це їм складати, це їх основне ЗНО. Тому тільки історія України, вона йде як на вибір. Ну, була або англійська мова, або історія України. Було прийнято рішення, що мультипредметний тест складатиметься із історії України, тому деяким дітям, можливо, буде важкувато в цьому плані. Тобто вони не готувалися до історії України, а доведеться складати. Да? Тобто буде 20 питань. Знову ж таки, не можна сказати, що їх якби загнали в кут, да, цим рішенням. Чому? Ну, тому що, по-перше, на цей тест взято тільки той період історії України, який складається на ДПА. Тобто не вся історія, починаючи там від створення людства, да, а тільки новітня. Це перше. По-друге, ну, про яку вищу освіту і про повну загальну середню можна говорити, якщо людина не знає своєї історії. Да? Тому, в принципі, рішення абсолютно адекватне, як на мене. І воно спрощене, тому що набагато простіше скласти один тест, да, в форматі онлайн, аніж складати кожен окремо в різні дні з абсолютно більшою за кількістю питань, да, тобто 65 питань і 20 – це все ж таки в три рази менше. Яка, це різниця. Так. Плюс ще є одне спрощення. Раніше були завдання з відкритими формами відповіді. Ну, наприклад, українську мову, літературу діти писали власне висловлення. Воно завжди викликало у дітей, ну, проблеми, тому що тестування – це тестування, да, обрати тестові варіанти відповідей. А коли потрібно висловлюватися, писати, це набагато складніше. Прибрали ці завдання, тобто таких завдань цьогоріч не буде. Діти з-за кордону можуть теж пройти цей мультипредметний тест.
наскільки я зрозуміла з останнього брифінгу міністра освіти і науки України Сергія Шкарлета, будуть університети європейські провідні, які прийматимуть абітурієнтів-вступників у себе на базі, і можна буде онлайн скласти також цей тест навіть з-за кордону. Тобто для дітей зробили всі абсолютно такі можливості для того, щоб вони успішно склали вступні випробування, щоб вони склали ЗНО. І я вважаю, що діти, ну, навіть якщо вони трошечки десь щось, да, впустили, вони можуть звернутися і до своїх викладачів, ну, навряд чи їм відмовлять, да, і вчитель скаже, ні, я не поясню, там, да, не дам якусь додаткову інформацію. Ну, у нас в ліцеї для цього ще існує факультативні безкоштовні заняття, підготовка до ЗНО ДПА окремо, тобто ті заклади, які ще займаються цим питанням якби, да, протягом року, їм взагалі простіше, і дітям теж простіше готуватися. Так, якщо вони знають точно вже, які треба їм профільні предмети готувати, то це справді добре, що є викладачі, які цим займаються, так, і можна до них зараз вільно звернутися і безкоштовно. Тим абсолютно, більше. Да. Так. Багато хто з викладачів, до речі, взяв на себе таку як волонтерську місію. Я знаю багато колег по Україні і, в принципі, сама займаюся цим вже четвертий тиждень. Ми робимо такі для дітей, які виїхали, для дітей-переселенців, безкоштовні уроки підготовки до своїх предметів. Тобто можна приєднуватися, вся ця інформація є. Я бачу своїх колег, які мову викладають, і математику, і англійську. Тобто можливості насправді є, і не потрібно на це гроші витрачати. Було б бажання, да, якби у наших до вас просто учнів треба звернутися. Так, звісно, до Наталії, да, Власової треба без звертатися. Проблем. І ви можете тоді дати можливість, щоб дитина могла приєднатися. Абсолютно. Тобто, яка кількість буде дітей, це вже, мабуть, не так важливо. Чим більше, тим краще. Нехай вчаться. Це точно. Я буду тільки рада. Так. Ну, останнє питання, це от з приводу такого підсумку. От як ви вважаєте, чи змінилась успішність таки за цей період? Можливо, хтось став краще вчитись, а можливо, комусь треба ще підтягнути свої знання? Ну, знову ж таки, я б сказала, тут декілька є таких чинників, знаєте. По-перше, лояльніше оцінюють. Тому, ну, і це, в принципі, нормально. Тому сказати, що впала успішність, ну, я б так не сказала. Я можу на своїх уроках подивитися, зробити висновки своїх колег. Да, немає такої якоїсь колосальної зниження, да, успішності дітей. Навпаки, є моменти, коли діти, які вчилися гірше, от вони в умовах війни якось мобілізувалися і почали себе проявляти. Можливо, грає роль і стресова ситуація, і те, що діти на уроках, вони все ж таки, знаєте, як оживають. Тобто це спілкування, це знову ти потрапляєш в гурт своїх однолітків. Я вам скажу, 14-го числа, коли в березні відновили навчання, це було як відновлення життя. От знаєте, для вчителів, що ми побачили усмішки, ми побачили дітей, їхні очі, і вони всі запитують, як у вас справи. Да, і ти розумієш, що життя триває, і все добре насправді. Бо ось вони, наші діти, наше майбутнє, да, заради кого ми, в принципі, все це робимо. І деякі діти, вони дійсно, вони почали активніше відповідати. Я взагалі б, ну, рекомендувала, з вашого дозволу, цим вчителям, які ведуть уроки онлайн, саме в Зумі, давати більше можливості дітям говорити. Тобто не перетворювати урок, знаєте, в монолог, ось вам презентація і ось вам інформація. А давати їм якісь запитання, викликати їх на бесіду, тому що, ну, їм це потрібно зараз. Може спитати взагалі, як ви провели так, цю ніч, так, там, чи так, як ранок був, чи щось іще. Тобто такі людяні... Не обов'язково по предмету. Так, людяні питання, вони теж змушують наших дітей, вони просто об'єднують, гуртують і дають нам зараз усім можливість відчути, що ми разом, ми всі розуміємо проблеми і ми підемо один одному на зустріч. Да, абсолютно, я з вами згодна, і це правильне рішення. Тому що, ну, знову ж таки, заради чого ми все це робимо в першу чергу? Ну, навіть не заради ЗНО, не заради тих стандартів, де прописаних. Ми це робимо заради дітей, заради того, щоб вони себе відчували, да, що все нормально, життя триває, вчителі їх чекають, люблять, да, і все для них роблять. Так само і вчителі, вони морально теж дехто, ну, не завжди готовий, да, там, вийти і вести уроки. Вчитель себе все одно переборює для того, щоб зробити цікаво, зробити корисно. Тому тут дуже важливо оцей психоемоційний ще момент в цих уроках. Тобто не просто надання матеріалу, да, а спілкування, якісь, можливо, посмішки, да, оці очі дитячі. Заради цього треба теж працювати. Ну, я дуже дякую, пані Наталія. Наталія Власова, яка працює заради того, щоб ми всі розуміли, що
куди і як справді треба йти вперед і, незважаючи ні на що, отримувати найкраще від нашого життя. Дякую вам, дякую, що так працюєте зараз, що так підтримуєте нас усіх і дітей особливо. І так будемо сподіватися, що побачимо мирне небо обов'язково, так, вже дуже скоро. Дякуємо вам, а ми зустрінемось за декілька хвилин.